В цьому бюджеті передбачені незаконні збагачення для корупціонерів і мафії тарифи. І тому, як би ви не говорили про збільшення пенсії, зарплат, вони всі там утонуть, тому що тарифи є несприйнятними і незаконними. Є приємна новина. Сьогодні є рішення вже одного із судів після тарифів, яке прийняло рішення про те, що рішення НКРП для підприємців установки вартості тарифів електроенергії є незаконним. Процес пішов.